Близько третьої години ночі грабіжники ломами розбили двері і проникли у крамницю. 64-річна пенсіонерка-сторож каже, ледь не знепритомніла, коли побачила перед собою чотирьох чоловіків в чорних масках на обличчях. У мене вся життя пронеслась перед очима. Вони навалюються, ввалюються. Один йде, ті троє одразу в сторону, в угол, де сейф стоїть. Ну, отодвинули, откинули цю саму сторону прилавок. Ну, этот до мене. Не ори, не кричи, не дзвони, ми тебе не тронемо. Жінка таки подзвонила продавчині, а та викликала охорону і міліцію. Але поки вони приїхали, грабіжники винесли сейф із прикрасами на 1 мільйон гривень, завантажили у машину і поїхали. Пограбування тривало близько 10 хвилин. От тут було скло повністю, вони його розбили. От цю вітрину вони відбросили туди, вона була перевернута. Сейф стояв, от знаходився сейф. Дві відеокамери в крамниці виявилися муляжами, тож відеопограбування немає. А під сигналізацією були лише вітрини з прикрасами, а не увесь магазин. Тому коли грабіжники виносили сейф, на пульті охорони сигналів не було. Якщо б все приміщення було під охороною, тоді б, відповідно, у нас було більше часу для реагування на дане сообщення. По даному факту, свідчення внесені в ЄРДР по кваліфікації статті 186 часть 5, це грабіж, завершений в крупних розмірах, або організованою групою. Санкція статті для лиць, які участвували в совершенні, буде від 8 до 13 років лишення свободи з конфіскацією імущества. Грабіжників тепер шукають по всій області, а з крамниці вже звільнилися обидва сторожі.